Лише 150 тисяч гривень цього року виділили на ремонт доріг в селі Копашново. Вистачило цих коштів на відновлення дорожнього покриття лише 1 кілометр автошляху. Решта вкрита ямами та вибоїнами. Ситуацію змінити можна, каже голова села. Єдиний шлях – об'єднатися з сусідніми селами. Коли був прийнятий закон на рівні держави про добровільне об'єднання територіальних громад, ми повірили в цей закон, люди підтримали, вивчили цю проблему. Сходили з керівниками закладів, у нас є вже де брати приклад, у об'єднані громади, які є в Тячівському районі, користі бачимо багато. Вдалий досвід громад, які скористались своїм правом об'єднатись, показує, що коштів у місцевих бюджетах побільшало. В плані інфраструктури ми бачимо, що ми можемо об'єднати зусилля громади. Ми знаємо, який тягар на наші плечі лягає, але це все можна робити. До цього часу проведення газифікації села проходило за кошти селян, проведення заміни електроопор проходило за кошти селян. Ну, якщо це держава все кладе на плечі жителів, ми готові до цього. З ініціативою об'єднатись виступила громада Нижнього селища ще торік. Проаналізувавши усі за і проти, люди вирішили, в такій об'єднаній громаді господарювати та розвивати село буде набагато простіше. Подивившися, як люди розпочали свою роботу і як вони зараз не мають ніяких проблем з фінансуванням, іде прямі субвенції, йдуть на об'єднану громаду, Минуючи обласну адміністрацію, минуючи районну адміністрацію, кошти йдуть напряму з Міністерства фінансів, йдуть напряму в об'єднану громаду. Хоч роботу з підготовки до об'єднання люди провели колосальну, та, як виявилось, в такій ініціативі селян зраділи не всі. Ми почали цю роботу згідно законодавства про децентралізацію влади, про об'єднання громад. Ми розпочали роботу. На сьогоднішній день ми вже третій раз подаємо у облдержадміністрацію всі документи згідно чинного законодавства, згідно закону України про добровільне об'єднання. Усі зустрічі з головою ОДА закінчились безрезультатно. Згоду на добровільне об'єднання губернатор поки не дав. Чому так, у селян свої висновки. Кошти, чого вони нас не відпускають? Кошти мимо них будуть йти з Києва прямо нам на громаду. Значить, не будуть попадати в кишені чиновників. Ми виконали всі вимоги закону, ми виконали всі вимоги методики щодо об'єднання громад. Тобто ми поступаємо тільки закон. Ми маємо майже 90% підтримки населення у наших громадах. Хоча це не обов'язково, але це є факт. Це є підписи, це є сесії, це є обговорення. Ми пройшли той перед тим, як прийти до рішення, ми перемолотили майже все. Ми мали зустрічі з фінансистами, економістами, були поїздки в Ільхівецьку та Тячівську громади. Чергова зустріч з Геннадієм Москалем, яка відбулася у четвер, знову закінчилась нічим. Тож цілком можливо, своє право на добровільне об'єднання люди будуть відстоювати вже іншими методами.